уже терпеть невозможно. Во-первых, вже терпіти неможливо. По-перше, ціни ростуть, платіжки на комуналку які. І за все потрібно платити. У нас у кожного сім'ї, діти, онуки. Ми хочемо жити нормально. Тетяна Смирнова на Васильівському водоканалі працює 30 років. Каже, останнім часом затримки із заробітною платнею стали нормою. Але попри те, працівники комунального підприємства не припиняють виконувати посадові обов'язки. Два десятки років віддав роботі на підприємстві Сергій Стадник. За його словами, разом із колегами втомився жити у борг. У нас працівників водоканалу це буде одні у нас у працівників водоканалу вимоги одні до керівництва. Якщо до середини буде погашена заборгованість із зарплатні, то ми йдемо перекривати трасу. Начальники Таврійського і Васильівського структурних підрозділів облводоканалу Ігор Дяченко та Олексій Москат кажуть, підприємство заборгувало працівникам заробітну платню за 3 місяці – з квітня по червень. Це сталося через те, що ліцензіати, які отримують гуртове водопостачання, не розраховуються по півроку. Є претензії до суду подані на отримання цих грошей, але ніяких результатів не проводиться. Наша обласна рада з обласною адміністрацією теж ніякої уваги до наших проблем не уділяють. На сьогоднішній день компанії, які займаються перепродажем води, повинні облводоканалу 38 мільйонів гривень. Це дуже значна сума, яка 2 рази дозволяє покрити заборгованість із заробітної плати. А також заборгованість за попередні періоди з електроенергії, заборгованість за попередні періоди з податків і так далі. Облводоканал насправді в дуже скрутному становищі. Будемо зараз стучати в усі двері колокола разом з трудовим колективом, тому що нас ця проблема не обходить. Ми повинні бути разом, щоб хоч якось, хоч в ручному режимі, як не в системі, вирішити наразі цю проблему. Врегулювати ситуацію. Загальний борг із заробітної платні у Васильівському та Таврійському цехах понад 4 мільйонів гривень. Ми ж теж не сидимо на місці. У нас вже є низка судових приказів. Ми ж теж не сидимо на місці. У нас вже є кілька судових наказів щодо окремих комунальних підприємств-боржників. Щодо Бердянська, у нас є черговий розгляд у суді на 9 мільйонів. На сьогодні вони нам винні 22 мільйони, а простроченої заборгованості у нас 10 мільйонів загалом. Тобто неважко порахувати, чи вистачило б нам хоча б цих коштів боржника, аби розрахуватись зі своїми працівниками. Враховуючи резонанс, котрий вже маємо, то сподіваюся, що у середу нашим працівникам не доведеться застосовувати якихось радикальних заходів, і ми зможемо поновити з трудовим колективом діалог та зупинитись на якихось певних нових строках погашення заборгованості. Валентин Пересипкін, Вадим Тимченко. Новини на Суспільному. Запоріжжя.